Ага, чудово. Отже, пане Юрію, чуєте мене? Так. Доброго ранку. Можете пояснити нашим глядачам, що відбулося на п'ятому каналі, що там сталося, і чи все нормально зараз? Близько 8 години, як традиційно вже відбувається, на жаль, в Україні протягом останнього часу, так само сталося п'ятим каналом. До нас надійшло повідомлення телефонічним зв'язком про те, що п'ятий канал замінований. Приїхала міліція, очевидно, що керівництво прийняло рішення одразу евакуювати всіх робітників п'ятого каналу. Приїхала міліція з кінологами, там спецпідрозділи, які займаються знешкодженням вибухівки, і в 9:20 роботу каналу вже було відновлено. Хулігана поки що, який телефонував і лякав співробітників п'ятого каналу, поки що не ідентифіковано, так само, зрозуміло, не знайдено. Але міліція вже поїхала, собаки теж, п'ятий канал працює у звичному режимі. Чудово. А повідомлення, там не зовсім однозначно ЗМІ висловлюється, тому ми хотіли б вас попросити поставити тут крапку. Чи перервався ефір, вихід так, в ефір каналу? Ну, звичайно, п'ятий же ж так само, як і в режимі Real TV, тобто в онлайні. І зрозуміло, що це, що в той момент, коли всі були евакуйовані, то стосувалося так само і ведучих, і режисерів, і ефірної апаратні, і журналістів, які там працюють, так, знаходиться ньюсрум. Тому зрозуміло, що всіх одразу евакуювали. І десь на хвилин 40 мовлення було призупинено. 9 годин вернішній випуск, ясно, що не вийшов в ефір. Ну, добре, дякуємо вам тоді за інформацію. Будемо сподіватися, що за 40 хвилин зможемо побачити вже свіжий випуск новин від п'ятого каналу.